Американська прокуратура розглядала близько 10 років. Тільки тоді, коли винесли вирок. Уже близько року вони йдуть в договорі з Лазаренком, я маю на увазі Сполучені Штати, для того, щоб він віддав ті залишки коштів. І, до речі, Україна наклала подвійний арешт на ті кошти. І зараз Сполучені Штати ведуть діалог з Україною, щоб вона зняла ці арешти. Але і Україна претендує на ці кошти. І, до речі, це відбувається знову в той момент, коли Луценко очолює Генеральну прокуратуру. Ми вийшли на конструктивний діалог. Зараз і на ці кошти також. Повернуто близько 60 тисяч квадратних метрів земель. Повернуто надзвичайно величезну кількість гектарів лісу. Повернуто майно. Повернуті приміщення. Повернуті державні підприємства. 2200 вироків. Це не просто справи, про які говорив експерт. Це справа розпочата або поновлена. Дуже багато при Луценку було поновлено справ, які були закриті 3 попередніми прокурорами. Це про щось говорить суспільству, правда ж? Вироки, ви маєте на увазі, що є вирок прямо? Не просто вироки, тобто справа доведена до суда, суд прийняв рішення винен, і ці вироки 2200 винесені. Доведено сьогодні в прокуратурі 1,5 мільйона справ, 1,5 мільйона, які підуть до суду. Це те, що вже слідство завершено. Що ви сказали? 1,5 мільйона справ. 1,5 мільйона справ, які мають бути. Звичайних мільйона. Проваджень. Справ чи грошей? Справ. Як це може бути 1,5 мільйона справ? Отака величезна кількість справ, які зареєстровані в єдиному реєстрі, і потім під якими відбувається зараз керівництво, процесуальне керівництво прокуратури. Це тільки справ. Та це на 5 життів. 1,5 мільйона справ. То в мене запитання, чи ймовірно це завести за місяць, за 2, за 5, тими 9 тисячами прокурорів, які здійснюють процесуальне керівництво? 2200 вироків. НАБУ і САП. Я кажу про НАБУ зараз. 3 вироки. Відчуваєте різницю? Це доведених справ. Близько 66 справ у НАБУ. І 1,5 мільйона справ, де здійснює процесуальне керівництво. Може, їм заважало те, що не було цього суду спеціально? Так і ще немає суду. Чому Луценко не заважає відсутність цього суду? А це ж не вище посадовці. Так. Але і в Генерального прокурора, і в Генеральної прокуратури немає повноважень. Народні депутати забрали повноваження розбиратися категорією А. Він весь час про це говорить. І я хочу, щоб... Ні. Доведено сьогодні в прокуратурі 1,5 мільйона справ. 1,5 мільйона, які підуть до суду. Це те, що вже слідство завершено. Що ви сказали? 1,5 мільйона справ. 1,5 мільйона справ, які мають бути... Мільйона? Звичайних мільйона проваджень. Справ чи грошей? Справ. Як це може бути 1,5 мільйона справ? Отака величезна кількість справ, які зареєстровані в єдиному реєстрі, і потім під якими відбувається зараз керівництво, процесуальне керівництво прокуратури. Це тільки справ. Та це на 5 життів. 1,5 мільйона справ. Доведено сьогодні в прокуратурі 1,5 мільйона справ. 1,5 мільйона, які підуть до суду. Ні. Доведено сьогодні в прокуратурі 1,5 мільйона справ. 1,5 мільйона, які підуть до суду. 1,5 мільйона справ.